Всім привіт, друзі, вітаю на каналі Gurdan Play, з вами Наташа, і сьогодні граю Super Beer Adventure, а саме намагаюся пройти місію Трістопіо, яка називається Полцелава Сніжна Долина. Ну що, буду пробувати, проходите? Це така, я вам зараз полумічку, для мене не дуже легка місія. Але її потрібно пройти. Ну, поки щось я дивлюся, не дуже вдало я стартанула. Але головне не те, як стартанеш, головне те, як фінішуєш. Так, я добралася до цього будинку. Зараз саме важке це ось тут допригнути до цього деревця, що я дуже класно зробила. Тут чекпоінт. Сюди я допригнула, а тут далі все просто. Ну що, доволі непогано і навіть дуже швиденько я її пройшла. Ну що ж, щойно ви побачили, як я проходжу місію Трістопіо. Це мій шлях проходження, там є дуже багато інших варіантів. Ось, якщо ви використовуєте якийсь інший варіант, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, наступного разу я спробую пройти вашим шляхом. А поки що у мене все. З вами була Наташа, канал Gurdan Play. Підписуйтеся, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте, пока-пока!